Фонд гарантування вкладів фізичних осіб спробує ще раз продати на так званому голландському аукціоні Одеський стадіон «Чорноморець». Це вже восьма спроба продати арену. Торги заплановані 25 червня. Стартова ціна всього цього майна – 3 мільярди 666 мільйонів 250 тисяч гривень. Нагадаємо, ще з 25 грудня 2014 року стадіон «Чорноморець» був єдиним забезпеченням по кредитах, які видав збанкрутілий «Імексбанк» Леоніда Клімова, 41 пов'язані з нардепом компанії. Таким чином бізнесмен зумів вивести з фінустанови більш ніж 8 мільярдів гривень. У травні минулого року стадіон намагалися продати за 1 140 000 000. Згодом ціна зменшилась до 718 мільйонів гривень.